Зниклі списки та люди в них, непрацюючі комп'ютери та багато інших цікавих речей. Представники різних партій спостерігають четвертий день на засіданнях комісії в Шевченківському районі. Шеребкування кандидатів на посади в дільничі комісії мало відбутися 6 жовтня о 10 ранку. Розпочати вчасно не вийшло. Перед початком роботи не знайшли подання однієї з партій. Воно зникло. Будь ласка, спростуйте або підтвердіть інформацію про наявність чи відсутність подання. Пан голова сказав, що він не зобов'язаний нікого нічого повідомляти. Пишіть. Ну, як же пишіть, якщо для жеребкування потрібні прозорі документи, потрібні списки всіх подань, щоб всі партії мали змогу перевірити. Якась шарашкіна контора чи якесь закрите підприємство? За фактом викликали поліцію. Дивно поводилася секретарка комісії. Аби перевдягнутися, пані обрала кімнату, де саме стоять комп'ютери зі списками. Пізніше виявилось, що посадового посвідчення вона не має. Представте удостоверення. Ви на основі чого бродите по кабінетам, де документи лежать? Я бачу по кабінету. Ну, конечно, ви зайшли в кабінет, де у вас є свідчення, що пропало ціле подання. Може, ви просто вообще зайшли і ходите? Ми не розуміємо, хто ви. Дайте удостоверення. Чому ви зайшла роздягатися? Що значить, ви давайте хто? Я зайду роздягатися? Ви хто? Ви хто? Будь ласочка, дайте нам вашу посадову особу. Ви повинні надати... Я прийшла, я вважаю закон. Ні, ну людина не має посвідчення. Зрештою, засідання перенесли на 7 жовтня, а представники партії написали заяви до поліції. Голова комісії зник у невідомому напрямку разом із правоохоронцями. Невдовзі ретирувалась і секретарка. Хто ж у списках, наразі невідомо. Представникам партії доступ до документів, аби хоча б звіритись, не дають уже третій день. Папери ніби у сейфі, до якого має доступ лише голова. І так розповідають члени ТВК протягом усього процесу. У нас немає списків. Ми не можемо зрозуміти, що відбулося, які там кандидатури. І до сих пір, учора не працювали комп'ютери, вірніше, це було у неділю. Ну, ми не можемо звірити подання з тими списками, за якими ми проводимо жеребкування. Слідкуємо за подальшим розвитком подій.